Євген Берест, житель Миколаєва, розповідає, давно цікавиться художнім напрямком. На виставку прийшов за порадою свого вчителя. Ділиться враженнями від картин. Там не сильно така велика деталізація. На деяких картинах є люди, але в них не показані дуже чітко лиця, але вони захоплюють. Вони дуже мені сподобались тим, що у них дуже сохранені пропорції. 27 серпня 2009-го у віці 80 років Анатолій Завгородній помер. Захід приурочили до 90-річчя митця. Частину робіт, представлених на виставці, надала музею дочка художника Ганна Завгородня. Тут 25 картин, вдома ще багато. Хоча після його смерті дуже багато галерей зверталися і викупили більше 200 картин. Ще біля такої кількості залишилися вдома. Ганна Завгородня говорить, пам'ятає перші творчі кроки батька. Я пам'ятаю, коли я вже з'явилася, коли моя пам'ять. Були художні майстерні на нинішній Спаській, тоді вулиця Свердлова, біля Каштанового скверу. Потім його прийняли, одного з, власне. Він перший був з миколаївських майстерень прийнятий до Союзу художників ще в 70-х роках. На виставці представлено 48 робіт, каже директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Русляков. Ну чому зараз, по-перше, тому що в грудні виповнюється 90 років від дня народження митця. Потім тому, що це людина, ну можна дійсно казати, легендарна для нашого міста, для нашої художньої Миколаївщини, тому що він присвятив всю свою творчість, все своє життя відображенню нашої сутності, кораблебудівного краю, моря, моряків, видатних кораблів, які зі стапелів наших заводів сходили. За словами директора Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергія Рослякова, виставка Анатолія Завгороднього «Геній морської стихії» триватиме більше місяця, після чого планують продовжити цикл «Легенди Миколаєва». Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.